яка стоїть сьогодні довкола нас і загалом ситуації в нашій державі. Мені би не хотілося, щоб такими вчинками ми давали більше сил нашим агресорам Російської Федерації. Чим більше такого роду заходи будуть відбуватися в нашій державі, це більше буде додавати сили саме росіянам. Вони будуть бачити, що ми, скажімо так, слабнемо і потребуємо якихось зовнішньої допомоги. Я переконаний, що 40-мільйонна нація, українська нація, в силах сама за себе постояти, відвоювати свій суверенітет і свою цілісність. Нам, наоборот, треба давати один одному підтримку і допомогу. Звичайно, ми з повагою відносимося до батьків, матерів. Завтра запрошені на 11 годину всі бажаючі взяти, скажімо, участь в процесі обговорення, проведення роз'яснювальної роботи. Завтра на 17 годину ми запросили всіх бажаючих прийти до сесійної зали обласної ради і провести такого роду роз'яснювальну роботу. Також нами прийнято було рішення залучити таку мобільну бригаду на чолі з, скажімо так, військовою елітою, людьми, які вже пройшли військові дії, які можуть провести нормальну роз'яснювальну роботу, а також депутатами обласної ради за бажанням, які можуть долучитися до своїх окремих регіонів, хто звідки був обраний за мажоритарною системою, і допомогти нам в цьому плані провести таку роз'яснювальну роботу з сільськими головами, з громадою, яка потребує такої допомоги, скажімо, в плані роз'ясненої роботи. Найближчими днями така бригада буде задіяна і буде проводити таку роз'яснену роботу в масштабах цієї Закарпатської області. До речі, Валерій Валерійович, чи була реакція якась, чи вона ініційована, якась робота правоохоронних органів стосовно випадку, яка власне наприкінці минулого тижня у Дубовому, коли так само вночі ніби дуже великі якісь люди перекривали дорогу, і як наймальна офіційна інформація, але ця акція мала ознаки провокації дійсно, бо там брали участь люди, ініціатором люди, скажімо так, сумнівної репутації, інформація про те, що людей насправді це не було допомога, людей якось дивно звозили з інших районів. Чи іде про це якесь обстеження, чи відреагували? Звичайно, ведеться обстеження, і ми моніторимо всіх учасників акції. До речі, до вчорашньої акції долучалися жителі зовсім інших сіл, до прикладу, у Гатчі, так? І як ці акції організовуються, громада 30-40-50 чоловік, яка виходить на подібного роду заходи з акції, через півгодини буквально долучається ще 200-300 людей, які просто приходять для того, щоб послухати, почути, що тут відбувається, яким чином відбуваються ці заходи. Чому я підкреслюю, щоб не хотілося б, щоб в таких складних умовах, яких сьогодні перебуває наша держава, щоб ці акції носили якоїсь політичної окраски. Всім нам треба зараз забувати будь-які образи чи будь-які політичні, скажімо там, амбіції. Сьогодні треба думати, як тримати державу і працювати на одне єдине для того, щоб в області зберігати спокій і знати, що ніхто з нас не хоче, щоб хтось воював, а інший не воював. Всі хочемо одного, щоб в країні був мир. Для цього нам потрібно видворити з нашої території на агресора. Дякую.